До Миколаєва, аби взяти участь у змаганнях, приїхали 170 учасників з 13 областей України. Змагаються на швидкість. За 5 хвилин потрібно зробити якомога більше кіл на багійній трасі. На кожній моделі стоїть мікропередавач. На кожній моделі стоїть мікропередавач. Моделі рухаються дуже швидко та щільно. Очима або вручну врахувати складно, тому комп'ютерна техніка нам допомагає розібратися, хто проїхав, скільки кругів та за який час. 15-річний Володимир Кучков приїхав до Миколаєва з Одеси. Займається автомодельним спортом вже 6 років, має перший розряд. Після цих змагань сподівається отримати звання кандидата у майстри спорту. Сьогодні одне коло на багійній трасі Володимир проїхав за 14 секунд. Я приїхав в фінал А. Це найвищий клас, який є. Приїхав шостий. Володимир розповідає, як створює машинки для змагань. Ми спочатку купуємо вже готову модель, а потім її дорабатуємо. Ми спочатку купуємо модель, потім і допрацьовуємо самі за своїми налаштуваннями. Дивимося, як вона їде, щоб нікуди не звертало. Ну, це багато різних налаштувань повинно бути. А наймолодшому учаснику змагань – 5. Микита Дронов займається автомодельним спортом 2 роки. Для Микити це перші змагання. Розповідає, як готувався. Управляв машинками, учився. Я керувати машинками вчився. На вуличній трасі у парку «Перемога». Вчився кататися. Завтра відбудеться третій заключний етап змагань. Змагатимуться спортсмени, які керують шосейними моделями. Переможці визначатимуть з кожної категорії. Загалом 6 призових місць. А найшвидший учасник здобуде Кубок України. Наталя Забазнова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.